Доброго вечора. В ефірі вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Сьогодні вже середа, 9 листопада. І спочатку коротко основні теми випуску. Всеукраїнська акція «Радіодиктант національної єдності». Понад 200 миколаївців різні за віком та професією перевіряли знання рідної мови. Надзвичайна подія в центрі Миколаєва. Правоохоронці затримали двох зловмисників, які намагалися підірвати гранату в натовпі. Немає чим дихати. Миколаївці нарікають на бездіяльність ЖЕКу. Підвал багатоповерхівки заливають нечистоти. Краса Чорного моря наприкінці осені. Світлини на морську тематику показали містянам. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Миколаївщина долучилася до всеукраїнської акції «Радіодиктант національної єдності». Вже в 16-те в різних куточках України його одночасно пишуть тисячі людей. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського традиційно запросив шанувальників рідної мови до своїх аудиторій. За дві години до початку всеукраїнської акції «Радіодиктант національної єдності» до університету почали з'їжджатися шанувальники рідної мови. Всі, хто виявив бажання перевірити свої знання, зареєструвались та старанно готувались до написання тексту. Організатори заходу – кафедра української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського та коледж культури і мистецтв. Українська мова – це засіб єднання. Це не просто засіб спілкування, це душа народу, це його культура, це його минуле і це майбуття. Якраз наші студенти, наші учні, всі учасники зможуть продемонструвати, ми єдині в Україні. В стінах університету такий захід відбувається вже вдруге. Минулого року написання диктанту ініціював народний депутат України Тарас Кремінь. У 2016-му його починання продовжили, але вже більш масштабно. До театралізованої ігрової програми та патріотичного флешмобу «Мова єднання» долучилися і учасники, і організатори, і викладачі вишу. Після урочистої частини понад 200 бажаючих перевірити знання рідної мови вирушили до аудиторії. Учні, студенти, викладачі, журналісти, працівники громадських організацій, правоохоронці дружньо сіли за парти. Це буде сюрприз, бо я моя була ініціатива. А як колеги поставились до цього? Вони ще нічого не знають? Об 11 годині на першому каналі Українського радіо почалася годинна радіопрограма, присвячена акції. Йшлося про історію радіодиктанту, його учасників, умови написання, а об 11.30 прозвучав текст «Україна на зламі тисячоліть». Диктував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Тоді, як її чоловік, король Генрих І, ставив усього-навсього хрестик. Тривало написання диктанту 20 хвилин. За умовами всеукраїнської акції паперовий варіант відправляється поштою на українське радіо для перевірки. Результати оголосять у грудні. Нам дуже приємно, що нас запросили, ми стали учасниками, а заклад допоміг краще як організувати і провести цей захід. Ми бажаємо усім гарних результатів і сподіваємося, що це не перший такий класний захід. Флешмоб сподобався, було весело, ми отримали заряд гарного настрою перед диктантом. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності – це унікальна подія, яка відбувається на українському радіо до Дня української писемності та мови. Популярність щороку зростає. І найголовніше, вважають організатори, це не перевірка знань і не хизування здобутою високою оцінкою. Важлива солідарність з усіма, хто любить і шанує рідне слово. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв цей тиждень багатий на мовно-літературні заходи. День української писемності та мови відзначають разом із Днем працівника культури. Це подвійне свято для всього колективу університету. До Дня української писемності студенти готувалися перш за все творчо, тому навчальний простір поділили на локації. Одна з них – творчо-поетична. На нашій локації студенти мали змогу писати поезію, доповнюючи своїми рядками рядки відомих українських поетів. Ми прочитаємо кожну поезію
виділимо тих, хто написав краще, в кого там вже за певними критеріями, ну і будуть призи. Співали, писали, декламували не тільки відомі українські твори. Цього дня дали волю і власній літературній творчості. В першу чергу, я думаю, що ось такі заходи допомагають реалізувати себе як особистість, тобто показати те, на що ми здатні. Є також дизайнери, наприклад, які займаються не лише художньою майстерністю, але й також роблять вагомий внесок у літературу. Окрім організації та участі в мовно-лінгвістичних іграх, студенти другого курсу вже зранку встигли подискутувати щодо питання двомовності в Україні. Загроза це чи ні? Студенти активно долучилися до цієї дискусії, тому що питання дійсно актуальне і цікавить багатьох з нас. Проте багатонаціональність Миколаєва не стала причиною розбіжностей думок щодо підтримки української мови як єдиної державної. Треба бути толерантними, ставитися з повагою один до одного, і тому що саме таким чином ми зможемо бути справжньою сильною нацією. Студенти та викладачі присвятили окремий день і ювілею Миколи Вінграновського, але представили його як актора і кінорежисера. І відповідно було створено вистави «Прекрасний звір у серці», який переглянули студенти, і їх спеціальність передбачає культурологія, вміти трактувати мистецькі твори, і вони писали рецензії на цю виставу. Кожен університетський захід передбачав перш за все спілкування українською мовою, і не тільки під час занять. Мають відчути поклик душі, що українська мова є, живе і буде. Її забороняли 124 рази в історії. Попри все, феномен української мови зберігається. І наша молодь, наш регіон, попри всі заяви, що він є російськомовним, це не зовсім так. Словами Франсуа Вольтера нагадаємо, чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївському українському театрі драми та музичної комедії привітали з професійним святом працівників культури та аматорів народного мистецтва. Свято поєднали з нагородженням кращих діячів галузі почесною премією імені Миколи Аркаса. Ця премія присуджується кожних 2 роки за видатний внесок і збереження української національної культури та з метою вшанування пам'яті Миколи Аркаса. Цей рік не став винятком. Нагородження поєднали з святковим концертом. Оскільки Микола Аркас – це відома особистість, це і фольклорист, і автор першої опери на український на сюжет Тараса Шевченка, це і видатний історик, який написав таку досить доступну для кожної людини працю, яка називається «Історія України Русі». Він же і літератор, він же і перший засновник просвіти на півдні України. Обласна премія імені Миколи Аркаса передбачає 5 номінацій – народна творчість та художня самодіяльність, просвітницька діяльність, професійне мистецтво, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво, історичні, етнографічні, археологічні дослідження та охорона культурної спадщини. Сьогодні на територію Українського драматичного театру зібралася вся еліта в сфери культури Миколаївщини. Надзвичайно приємно, що були запрошені райони, делегації із районів та міст обласного значення. Премія присуджується за твори літератури, мистецтва, журналістики, культурно-мистецькі та культурно-освітні проекти, які збагачують історичну пам'ять народу та його національну свідомість. За 2 десятиліття існування почесної відзнаки її отримали понад 170 діячів культури. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. В Інгульському районі Миколаєва, в районі будинку номер 21 по проспекту Миру, скоєно розбійний напад. Як наслідок, поранено чоловіка та 6-річного хлопчика. Саме тут троє озброєних людей в масках напали на чоловіка, який йшов із банку з грошима. Чоловік з сумкою йшов до обмінного пункту, аби поміняти долари. По дорозі його зустріли невідомі, одягнені у камуфляжну форму і з прихованими обличчями. Вони вимагали віддати їм гроші, а коли той відмовився, просто підстрелили його. Постраждалий намагався втекти та біг у напрямку зупинки, де в той час знаходився інший чоловік зі своїм 6-річним онуком. На жаль, влучили й в хлопчика. Злочинці відібрали у пораненого велику суму грошей та швидко втекли з місця події на мерседесі.
Розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 15 Кримінального кодексу України «Замах на злочин», пункт 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», санкція якої передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років або до довічного позбавлення волі. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються особи зловмисників. Обидва потерпілих було доставлено до лікарні, де їм надали медичну допомогу, прооперувавши їх. В прийомне відділення лікарні скорої медичної допомоги міста Ніколаєва поступив пацієнт з признаками огнестрільних травм. При обследуванні було обнаружено дві огнестрільні травми – ікроножної області і бедренної області. Оба ранення сквозні, без пулі, що характерно більше для бойових, ніж травматичних повреждень. Стріляли в пострадавшого ззаді. Стан у дитини був не кращим. Доставлен 18.40, ребенок 6 лет с огнестрельным сквозным пулевым ранением левой голени. Состояние на данный момент у него стабильное, средней степени тяжести. Наразі тривають слідчі дії. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в обласному центрі затримали двох зловмисників, які посеред білого дня погрожували підірвати гранату. Інцидент стався у багатолюдному місті на ринку «Колос». Також у затриманих вилучили вогнепальну зброю. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції Миколаївській області. Правоохоронці відзначають, що в ході відпрацювання території ринку вони звернули увагу на двох молодиків. Після контакту з правоохоронцями один з них дістав револьвер, а другий – гранату. Висмикнувши чеку, став вимагати їх відпустити. Один із преступників видернув чеку з гранати, але співробітнику поліції вдалося перехватити у нього з руки гранату і обезвредити. А за які преступлення? Вони за кражі, підозрюються в кражі. Інші поліцейські відібрали у другого зловмисника револьвер. Ніхто з присутніх не постраждав. Злочинцями виявилися двоє молодих хлопців 18 і 19 років. Зброя та вибухівка направлені на експертизу. Поліція перевіряє причетність затриманих до скоєння інших злочинів. А де ви гранату взяли? Найшов. Де? Під кустом, не повірите. В коробці. Ну, в коробку випала граната. Якщо б менше потошників розкидували шваль разом, було б краще. Відомості про події внесено до єдиного реєстру. Попередньо за ознаками статей «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу», а також незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України, зазначають правоохоронці. Найтяжча стаття – це стаття 348 «Посягання на життя». Вона передбачає санкцію до 15 років позбавлення волі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про судове засідання. Триває дослідження документів у справі Миколи Ромачука. На четвертому засіданні розпочали розглядати третій том. Серед оголошених документів – і протоколи обшуку машини «Хонда» та будинків Миколи Романчука. На минулому засіданні адвокати підсудного обрали лінію захисту – доведення перевищення службових повноважень військовими прокурорами. Получала лист за підписом виконуючого обов'язку керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, в якій останній вказав про те, що в порушення вимог статті 214 та статті 216 вказане кримінальне провадження не було передано за підслідністю до належного органу, самого детективів Національного антикорупційного бюро. І відповідно у період з 23.05.2016 року кримінальне провадження проводилось із порушенням правил підслідності. Її адвокати притримувалися цього разу, але під час дослідження протоколу обшуку «Хонди» на вулиці Адміральській і вилучення 80 тисяч доларів захисники зазначили ще один цікавий факт. Відповідно, будь-які результати, отримані в результаті проведення таких слідчих та інших процесуальних дій, є такими, що не відповідають вимогам допустимості, що безпосередньо наголошено відповідними службовими особами спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Далі засідання перетворилось фактично на діалог між суддею Світланою Скрипченко та адвокатом Вікторією Кіріною. Останнє звертало увагу колегії суддів на кожне перевищення службових повноважень, що ставлять під сумнів законність проведення обшуків, вилучення предметів, коштів та проведення судово-технічних експертиз. Також захист настоював на тому, що й ухвали Приморського райсуду міста Одеса теж є незаконними.
Позиція сторони захисту вказана ухвала є такою, що не відповідає вимозі законності, оскільки під час розгляду питання щодо надання дозволу на проведення обшуку слідчим суддею не було досліджене питання щодо правових підстав для звернення службових осіб військової прокуратури Південного регіону України із відповідним клопотанням до слідчого судді. Прокуратура своїх зауважень не робила. З її боку не було навіть реплік щодо зауважень захисту. Далі судді планують досліджувати протоколи, додатком яких є відеозаписи. Цього вимагав і захист, так як не мав змоги переглянути їх до початку цього засідання. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до міжнародних новин. Президент Петро Порошенко привітав Дональда Трампа з перемогою на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, вони відбулися 8 листопада. Свої вітання глава держави висловив під час зустрічі з послом США в Україні Марії Іванович. Щиро вітаю Дональда Трампа з обранням президентом Сполучених Штатів та дружній американський народ з демократичним волевиявленням. Це символ справжньої демократії, коли ніхто до останньої миті не знає результати виборів. І це є ознакою справжньої демократії, яку завжди сповідували і пропагували наші надійні та стратегічні американські партнери та друзі. Глава держави вкотре наголосив, що цінує підтримку України, яка була продемонстрована американським народом, підтримкою Конгресу і Сенату, президентом та адміністрацією. Президент сподівається на продовження цієї підтримки США в двох важливих сферах – у боротьбі українців проти російської агресії, а також у сприянні у реалізації масштабних реформ в різних сферах, починаючи від боротьби з корупцією, реформи енергетичного сектору та забезпечення верховенства права тощо. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Вода фундамент точить. У підвалі одного з багатоповерхових будинків в Інгульському районі справжній потоп. Його мешканці змушені постійно дихати смородом з технічного поверху, а також боротися з тріщинами в квартирах, що утворюються через підтоплення будинку. Для мешканців будинку 126/2 на вулиці Космонавтів під час кожного дощу починається справжнє пекло. Через засмічені прибудинкові зливові відводи нечистоти з усього двору потрапляють до підвалу будівлі. Ну, давайся. Там повний колодець. Ні, там уже. Вон камушек, вон. Повний підвал цими нечистотами. Ми вже слажували гроші, відкачували. Ну що, один раз відкачали, все. ЖЕК? У нас немає ЖЕКа. Да. Окрім постійного сморіду і вологи, які сприяють розмноженню різноманітних комах, паразитів та тарганів, мешканців непокоїть і саморуйнування будинку, адже фундамент знаходиться в постійному агресивному середовищі. Дом дає видиму усадку, люди вже жалуються, з'являються тріщини. Попливе дом, далі ЖЕК сидить на чемоданах, видимо, їх збирались в цьому убрати, продлили. Вроде платежка пишет, что до следующего года. Они что ж, душу кончатся, а потом после них хоть и трава не росте. Натомість в квартирах трава ще ні, а от пліснява росте. Вся вонь, как только начинает лить в подвал, стоит у нас в квартире. Мы дышим, у меня маленькие дети. Завонялось, грибок завелся на диванах, под коврами. Все время надо это все сушить, проветривать. Не знаю. Правди ні у кого нету. Сусідка в прошлом місяці вже дозвонилась до Києва. Місцеві власті говорять, дзвоніть в Київ. Це просто смішно, що ми підвали вже повинні ремонтувати з допомогою Києва. Збентежені ситуацією люди стверджують, що взагалі не пам'ятають, коли в останній раз тут робили ремонт. Тож поки підвал розмиває, мешканці будинку вимушені боротися за своє здоров'я з алергічними та астматичними захворюваннями. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Вже рік триває протистояння южноукраїнських рибалок та приватного підприємства «Антина». Це господарство минулої осені розпочало промисловий вилов риби на Олександрівському водосховищі. Призупинити цей бізнес риболовам-любителям поки що не вдалося. Однак за цей час вони об'єдналися у громадську організацію та взялися за наведення ладу в акваторії Південного Бугу. Громадські активісти спільно з інспекторами рибоохорони постійно пильнують за незаконним виловом риби і намагаються зупинити порушників. Та не завжди правда буває на боці тих, хто намагається її відстоювати.
На засідання щодо розгляду адміністративного матеріалу відносно громадянина Терещука людей до суду прийшло небагато. Переважно члени Южноукраїнської громадської організації «Рибалок любителів». На їхню думку, у справі щодо браконьєрства Феміда ставить усе з ніг на голову і намагається виправдати порушників, які знехтували правилами любительського лову. В їхніх сітках забороненого розміру активісти зафіксували переважно молодняк. Ми непосередньо приїхали, да, було движення, ми подождали їх зверху, задержали їх, ну, как бы, визвали наряд поліції. Приїхала поліція, составили протокол, визвали інспектора з Ніколаєва. Приїхав інспектор, составив протокол. Так як ми не маємо права составляти протокол, ми просто це все зафіксували, как бы, щоб було все узаконено, зафіксували це правовим путем, тобто з працівниками поліції, з працівниками Рибінспекції. На друге засідання суду обидва порушники не з'явилися, а от представник Миколаїв рибоохорони та свідки від громадськості прийшли. Окрім сіток, які були у браконьєрів, принесли також відеодокази. Однак для судді головним аргументом виявився протокол, складений за фактом правопорушення. Правочинність цього документу представник Южноукраїнської Феміди нині піддає сумніву. Дозвольте вам поставити запитання. Суд зобов'язував вас надати відповідний документ, який би підтвердив факт, що ви правомірно діяли у відділку міліції, оскільки ваш протокол містить складається протокол відділку поліції. Для суду є це незрозуміле. Закон України про рибне господарство, промислове рибальство та охорону водних біоресурсів, а також положення про громадських інспекторів рибоохорони. Ситуація, що сталася на початку вересня, була не першою і, мабуть, не останньою в практиці головного державного інспектора Миколаїв рибоохорони. Вже 9 років він бореться з незаконним виловом риби на водоймах області. Чоловік каже, відповідачем у таких справах виступає не вперше. І ще жодного разу суд не ставав на бік браконьєрів. Однак в Южноукраїнську можуть створити прецедент, переймаються активісти. Тоді усі їх зусилля зі збереження річкової фауни Бугу будуть марними. Ребята виїжджають, допомагають знайти цих браконьєрів з сітями і оформляють протокол. Це просто, ну, представте собі, просто чоловік вбиває своє личне час. Ну, він це робить сознательно і розуміє, ради чого. Після цього він з'являється в суді. І, ну, ми ж всі чекаємо, що суд прийме рішення, по крайней мере, накажуть браконьєрів. Ну, все же об'єктивно, сіті, риба, фотографії, ну, наскільки мені відомо, я не був на прошлому засіданні суду, суд перевів справу, перевернув і, в общем-то, як-то вів себе не очень понятно. Поки із общественників роблять винуватих. Того дня з'ясувати, чия правда, так і не вдалося. Засідання суду перенесли на 23 листопада. І в осінню пору подивитися на море миколаївці мають змогу у міському палаці культури і мистецтв. Там до Міжнародного дня Чорного моря відкрилася 10-та ювілейна екологічна виставка. У виставці взяли участь 24 фотографи та 5 художників. Загалом у експозиції представлено 70 робіт. На них миколаївські митці відтворили красу Чорного моря та намагаються привернути увагу відвідувачів до екологічних проблем в Україні. Если молодые люди, которые приходят на нашу выставку, задумываются о том, что надо беречь море, это наш общий дом, дорожить им, соблюдать элементарные правила чистоты, не мусорить. Если задумываются над этим, уже наша выставка просто так даром не прошла. Экологическое мероприятие мы проводим совместно с патронатом комиссии экологии и спорта Национального олимпийского комитета Украины. И мы решили, что эта тема важна для нас всех, для Украины, для Николаева. Выставка объединяла как досвідчених митців, так и початківців. Молоді таланти також мали змогу проявити себе. Для меня это первая выставка. Здесь есть одна моя работа. У меня маленькая девочка сидит в море. Что-то там играется в воде. А наймолодші учасниці виставки – Анастасії Фостовець, лише 11. Проте дівчина займається фотографією вже 2 роки. Розповідає, що з дитинства мріє стати фотографом. Анастасія впевнено крокує до своєї мети. Я рада, що участвую в цій виставці. І сподіваюся, що буду ще приймати участь. Десь кожен може показати свій талант і проявити себе. Екологічна виставка експонуватиметься до 12 листопада у міському палаці культури і мистецтв. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, це була вся інформація на цю годину. Більше новин та більше подій дивіться вже завтра у завтрашніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.